всім ФОПам в Україні хочуть заборонити використовувати кошти підприємця на власні потреби. Для того, щоб розібратися, в чому справа і що за постанову підготував Національний банк України, дивись це відео до кінця і ти зможеш розібратися. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Допомагаю з відкриттям, з реєстрацією, з закриттям, можу тобі надати індивідуальну юридичну консультацію. А якщо тобі цікаво отримувати безкоштовні юридичні консультації, то підписуйся на мій канал і став цьому відео лайк. Проект постанови Національного банку передбачає зміни до інструкції про відкриття та закриття банківських рахунків підприємців. Загалом суттєвих змін у відкритті банківського рахунку для підприємців фактично не відбудеться. Міняється лише технічна сторона відкриття та закриття рахунку. Клієнту, як зазвичай, треба буде просто звернутися в банк до економіста чи адміністратора, і він допоможе відкрити цей банківський рахунок. Міняється тільки зворотня технічна сторона роботи економіста чи адміністратора банку з відкриття рахунку, і то не суттєво. Тому для клієнта буде виглядати все як зазвичай. Проте, що найбільше насторожує, це формулювання в пункті 9 проєкту постанови Національного банку України про те, що забороняється використовувати кошти фізичних осіб-підприємців для власних потреб. В інтернеті вже багато засобів масової інформації підняли шум про те, що ФОПи не зможуть використовувати власні кошти, які чесно заробили, і що може бути багато проблем. Проте, ці засоби масової інформації більше наганяють паніку і відбуваються лише певні технічні зміни. І ось як воно виглядає з юридичної сторони. Станом на зараз постанову ще не прийнято, тобто вона не діє, це лише проект. Проте, так чи інакше, навіть з недіючою постановою підприємцям, по суті, заборонено використовувати кошти для власних потреб. Тобто, з рахунку ФОПа не дуже доцільно купувати собі там автомобіль, квартиру чи будь-які інші речі. Це краще робити з власного рахунку. Тобто, умовно, якщо у вас є рахунок 26.00, рахунок підприємця, з нього краще укладати договір з підрядниками, купувати якісь товари для підприємницької діяльності. Проте, разом з рахунком 26.00 можна відкрити рахунок 26.05. Власне, з рахунку 26.00 можна перекидати вільно гроші на рахунок 26.05 і розпоряджатися власними коштами згідно власних потреб. До речі, якщо ти підприємець, тобі буде цікаво ознайомитися із відео «Топ-7 помилок фізичних осіб-підприємців». Воно вже є на моєму каналі, я залишу його в підкастці або можеш знайти його на каналі. Переглянь обов'язково. Крім того, Національний банк вже дав свій коментар про те, що ЗМІ неправильно розтрактували, власне, цей пункт 9, і оця схема з рахунком 26.00 і 26.05, вона буде актуальною. Крім того, ви, як зазвичай, зможете піти в банк і зняти кошти з каси або в банкомат. Крім того, в багатьох людей є картка звичайної фізичної особи підприємця, на неї теж можна буде отримувати кошти. Проте, з маленьким нюансом, потрібно буде вказувати призначення платежу, переказ власних коштів на фізичну особу. І все. Цього буде достатньо, щоб захиститися від якоїсь перевірки чи претензій. Крім того, я підготував декілька порад в інструкції, як захистити свій бізнес і, зокрема, свого ФОПа від перевірок. Я для того, щоб ти міг ознайомитися, залишу посилання в описі під відео. Переходь і завантажуй. Тому загалом, якщо підсумувати, станом на зараз проект цієї постанови не є страшний, і це є просто технічне формулювання, яке буде передбачати певні технічні зміни. Тому за те, що не можна буде використовувати кошти ФОПа для власних потреб, в принципі, переживати не варто. Просто їх потрібно буде правильно знімати. Крім того, хотів би нагадати, що орієнтовно півроку тому Національний банк України прийняв постанову, згідно якої на зарплатну картку можуть зараховуватися лише зарплата і ніякі інші кошти, на пенсійну картку лише пенсія і ніякі інші кошти. Тобто ввели цільове призначення карток. Станом на зараз практика така, що це фактично на практиці цільове призначення ніяк не контролюється і постанова фактично не діє. Тому я в принципі впевнений, що і оця нова постанова буде мати плюс-мінус таку саму долю. Сподіваюсь, ти загалом собі прояснив ситуацію із забороною використовувати кошти ФОПа для власних потреб. Якщо тобі потрібно індивідуальну юридичну консультацію, то ти можеш сконтактуватися зі мною за допомогою контактних даних, що є тут на відео, або на моєму сайті. Я завжди тобі допоможу. Так само ти можеш писати свої питання в коментарі. Я зазвичай відповідаю. Став цьому відео лайк, підписуйся на канал, розкажи друзям про це відео і обов'язково друзям, які мають своїх ФОПів, щоб вони не переживали. А також переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там багато цікавого.